Як починали свою ігрову кар'єру у водному полі? На водне поле мене привела мама, за що я їй дуже вдячний. Коли прийшов, я ледь тримався на воді, майже не вмів плавати. То була початкова школа, здається, 3 або 4 клас. Чи є у вашому житті людина, до думки якої ви беззастережно дослухаєтеся, яка надихає вас до самовдосконалення? Звичайно, є найближча до мене людина – це моя мама. Я завжди дослухаюся до її порад, завжди відчуваю її підтримку. Чи є у вас кумири у спорті загалом? Я не дуже полюбляю робити собі кумирів. Рецепт успіху від Костянтина Нікольського. Самоаналіз, наполеглива праця і постійне вдосконалення. Ви самокритична людина? Я свій найбільший критик. Коли ми виграємо, я завжди маю щось, що я зробив не так і хотів би зробити краще. Мої вітання всім шанувальникам водного полу. Сьогодні перед Новим роком 2024 маємо цікавого гостя, гравця національної збірної України, а також чинного чемпіона України, ватерпольного клубу «Динамо Львів», голкіпера Костянтина Нікольського. Костю, слава Україні! Героям слава! Вітаю тебе у нас в студії. Ну так, знаєш, можливо, настрій не зовсім новорічний, оскільки живемо важкий час, і сьогоднішні обстріли і останні події впливають на всіх українців безпосередньо. Але тим не менше хочеться, щоб була цікава наша розмова. Розпочнемо з такого короткого бліцу, який підготували. Відповідаєш або обираєш якусь річ, яка тобі цікавіша, ну або ж те, що думаєш в голові. Вечір з друзями чи побути з родиною? Напевно, вечір з друзями. Гаразд, їдемо далі. Якби не водне поло, з ким би став у житті? Я за фахом, за спеціальністю бакалавр з прикладної математики, то пішов би, напевно, в ІТ працювати. Гаразд. Почитати книгу чи побавитись в онлайн-ігри? Напевно, побавитись в онлайн-ігри, бо дуже люблю грати в комп'ютер і вільний час дуже багато граю. Улюблений фільм в житті? Хай буде «Зелена миля». Жити біля моря чи в горах? Біля моря, я ж з Одеси. Рецепт успіху від Костянтина Нікольського в 3 словах опиши. Ну або так, коротко. Самоаналіз, наполеглива праця і постійне вдосконалення. І резюмуючи, що тебе робить щасливим в житті? Коли навколо рідні щасливі. Костю, були запитання від тебе до глядачів. Будемо по них йти, і я ще буду від себе речі запитувати. Давай розпочнемо. ЛФК, якщо я не помиляюсь, доброго дня, Костянтин, проти якої команди було найскладніше грати у воротах? Та чому саме? Цікавить Суперліга. Ну, про теперішню Суперлігу мені важко сказати. Для мене, напевно, кожен матч важкий, але не в плані фізичному, а в плані того, що треба постійно тримати концентрацію, не відволікаючись, бо у нас гарні захисники і за період може навіть жодного удару не бути по воротах, і тому дуже важко зберігати концентрацію. Тому якусь одну команду виділити мені дуже важко. А якщо взагалі брати Суперлігу, то я б назвав, напевно, збірну Харківської області з 16-18 років. Тоді в нас дуже запекла боротьба була кожен матч, кожен фінал кубку, фінал чемпіонату, м'яч в м'яч ігри дуже важкі, в них гарні удари, гарні були тактики поставлені тренером. І кожен матч у нас був дуже важкий. Ну, є, так, якщо додавати, хлопці, які їхній удар, ти справді пам'ятаєш, що і їх важко відбивати цей удар. Абрамов був, і він зараз повертається до водного пола. В нього завжди був дуже потужний удар з другої лінії, і відчувалося, так можна сказати, роками. Апостол Микита Шульга. Завжди його ударів боялися, але в нас з ним, так можна сказати, постійна дуель була. Або він мене проб'є, або я його буду ловити. То й можу їх виділити. Добре, рухаємось далі. Ярина Хитра запитує: привіт, яка гра з ким запам'яталась найбільше? Я так розумію, що в кар'єрі. І чого бракує молодим воротарям?
Чи хотіли б їх навчати? Давай розділимо два питання, так щоб. Почнемо з гри. Про гру, напевно, було в кар'єрі багато і поразок, багато перемог, але, напевно, найбільше запам'яталася нічия, дуже прикра нічия в Ізраїлі проти команди Турції з рахунком 7-7 ми зіграли. Це був дуже відповідальний матч, ми дуже довго до нього готувалися. У нас тільки стабілізувався і оновився склад збірної, з яким ми грали вже майже весь сезон. Ми з ним виграли Лігу націй і відчували, яка перед нами стоїть завдача. Ми дуже хотіли цієї перемоги з командою Турції, і це був дуже важкий матч з першої хвилини. Були і прикрі голи, там автоголи. Були і сейви від мене. Ми грали як одне ціле, як одна команда, і хлопці мені допомагали, я допомагав хлопцям. І перемога майже в нас, можна сказати, в кишені була, але за 30 секунд ми її втратили і пропустили два дуже швидких гола, і то дуже важко було відновитися після цієї гри. Це та нічия, про яку хочеться забути. Так, хочеться забути, але то не можна робити, бо то дуже великий досвід. І якраз досвіду, я думаю, нам на тих останніх хвилинах і не вистачило. І повертаючись, чого бракує молодим воротарям? Що хотіли би ви навчати в майбутньому? Чого бракує молодим воротарям? Напевно, якщо так в загальному брати, то напевно техніки. З тих ігор, що ми бачимо, я бачу в Суперлізі вже. Я за юнацьким чемпіонатом не дуже слідкую, але воротарі з юнацького переходять в Суперлігу вже, і дуже видно, що в свій час їм тренера не приділили достатньо уваги їх техніці на воротах, тримання на воді, позиціювання відносно м'яча, техніки стрибка за м'ячом, техніці прийому м'яча. І це дуже потім впливає вже в дорослому водному полу. Напевно, в дитячому це не одразу можна помітити, але в дорослому це дуже помітно. Бо я сам так став воротарем, і ми знаємо, як воротарями стають, в тебе не видається щось в полі, і тренер тобі каже, давай ти спробуєш на воротах. І гравці собі плавають завдання, тренер їм займається, а воротарям він щось окремо дає, і майже ніхто не слідкує за воротарями. Я не кажу за всіх, але так роблять більшість. Мені дуже пощастило, що мій перший тренер Махарадзе Георгій Тенгізович, він був сам воротарем. І він дуже багато уваги мені виділяв. Навіть були цілі тренування для воротарів на воротах, з вправами для воротарів. Бувало таке, що він давав хлопцям завдання плавати там якісь великі дистанції і постійно займався зі мною, з воротарями на бортику, давав вправи, слідкував за технікою, правильно її ставив. І майже все, що я знаю, то завдяки йому. Я йому дуже вдячний за це безмежно. Тому молодим воротарям треба багато уваги приділяти техніці. Ви кажете саме, що треба про техніку. Я так розумію, що школи воротарської в водному полі не так багато в Україні. Це правда, на жаль. Навіть, я не буду брати рівень клубів, навіть в збірній, в кожній країні європейської є тренер для воротарів окремий, який займається виключно воротарями, слідкує за їх розминкою, за їх станом і так далі. У нас того, на жаль, немає. Я дуже хотів би, щоб колись було. Можливо, то я колись зроблю. Хотілося б вже ж, але поки що немає фахової освіти, але то все надолужується. Можливо, я колись цим займусь. Мені дуже хотілося б колись поділитися своїм досвідом, але зараз хочеться грати. Ви десь і відповідаєте, хотіли б тренувати. Все ж таки, я маю на увазі. Я не знаю, в якому форматі тренувати, чи то буде якась школа для воротарів, чи може просто з командою працювати, або там зі збірниками, з воротарями. Але мені б то, напевно, було б цікаво колись. Зараз ви дивитеся на перший погляд на матчі, які, може, і спостерігають інколи з трибуни, де дають молодим пограти, маю на увазі в Динамо. Є якісь хлопці, які ви виокремили би, що так впадають, що в них є хороші воротарські здібності?
Я бачив то питання, я навіть знаю, хто то задав. То завдав питання Андрій Волков з Одеси, молодий хлопець, теж воротар. Коли я перейшов грати в «Динамо», він тільки починав тренуватися. Нам десь ми з ним тренувань провели парочку. І я можу стосовно його сказати, що все в його руках, тільки наполеглива праця, виступи за молодіжну збірну, і він колись зможе зіграти і в національній. А якщо виділяти з тих, кого я бачу поряд з собою, це Марко Хитрий, з яким ми зараз в «Динамо», можна сказати, працюємо разом. Він дуже працелюбний. Дуже в нього є великі здібності далі грати, але це теж, я можу сказати, тільки від його бажання залежить. Ми з ним будемо працювати і далі. Ну, от назвіть, якщо зрештою до питання Волкова повертатися, він каже, назвіть 3 молодих перспективних воротарів, які можуть в майбутньому захищати склад. Ну, от я назвав Волкова, назвав Марко, він, можна сказати, вже другий воротар збірної. Ще у Львові був гарний воротар, який зараз поїхав, він, здається, зараз в Німеччині, Лебединський. В нього дуже потужні фізичні дані, він дуже високий і міг би спокійно грати в збірні далі, але ну, я наскільки знаю, він зараз з хлопцями молодіжної збірної їздив на збори. Я не знаю, в якій він зараз формі, чи там він тренується і де він зараз грає, там в Німеччині, але в нього дуже потужні фізичні дані, він міг би далі виступати за збірну. Естонія. Доброго дня. Які професійні фішки ви б порадили молодим гравцям для відпрацювання? Гравцям, то, напевно, до воротарів більше відношення має. Ну, фішки, напевно, в воді треба показувати. А так, я би назвав це дуже гарною звичкою, яку треба в собі розвивати. Це постійний самоаналіз. Нема ще жодного воротаря, який би не пропустив м'яча. Всі воротарі пропускають, але треба розвивати в собі навичку, постійно кожен пропущений м'яч аналізувати. Зробити для себе з того вигоду, чому м'яч залетів, куди він потрапив, як б'є гравець, що ти міг би зробити, щоб цей м'яч відбити. Навіть самий мертвий м'яч можна дістати, якщо тобі трошки повезе. Завжди є відсоток, що ти відіб'єш м'яч. І тому завжди треба аналізувати свою гру нападаючих і таким чином вдосконалювати. Ну, а які би ви дали, крім самовдосконалення і самоаналізу, от хлопця молодим пораду, зрештою, на що треба акцентувати увагу голкіпера? Якщо брати на рівні чемпіонату України, там, дитячого чемпіонату, дуже багато гравців, нападників, у них є свій шаблон удару. Дуже, якщо спостерігати уважно, дуже видно, коли гравець ні за що не вдарить поворотом, навіть коли він погрожує. А коли видно, коли сам момент удару, коли він настане, коли він буде бити, і навіть куди він буде бити, якщо звертати увагу, дуже багато гравців б'ють в той самий кут і дуже рідко його міняють. Тому я би порадив так слідкувати за гравцями. Ну, от у вас є, наприклад, таке, от ви знаєте, так, цей пенальті б'є тільки в правий кут. Так, ну, в мене є таке, я, звісно, спостерігаю за цим. Насправді, з пенальті в мене завжди була проблема. Я б не сказав, що я дуже багато пенальті беру. Не знаю чому. От просто мені якось не везе. Я зараз і досі намагаюся шукати себе в пенальті, як правильно виходити з воріт, вистрибувати. Інколи в мене виходить, інколи не дуже. Але такі, я в голові маю такий список, куди і як б'ють гравці. Це круто, насправді. Давно вже ведете його, скажімо так? Давно вже ведете його? Ну, так, то досвід, тільки досвід. Легше його вести, коли є гравці, з якими ти постійно граєш, там чемпіонат України, або ось, наприклад, ВП Сіріс, який ми вже граємо. Ми в минулому сезоні 6 турів відіграли, зараз будемо ще грати далі.
І коли ти гравця дуже часто зустрічаєш, ти розумієш, як він себе буде поводити, як бити, як качати і так далі. Коли ти з новими суперниками зустрічаєшся, то трохи важче, але навіть цей самоаналіз, про який я казав, він може працювати і під час гри. Тобто, якщо гравець тобі забиває в якийсь кут, то, напевно, наступний раз треба щось з цим робити і закривати цей кут. Добре, дякую, рухаємось далі. Якщо б ви мали змогу стати польовим гравцем та перейти в інший клуб, то який клуб ви перейдете і на яку позицію станете? Давід Капро. Ну це вже так розумію, Костя не поміняє ніколи позицію, але тим не менше, гіпотетично уява. Насправді мені є вратарі, як Нестор. Йому подобається грати в полі, він хоче грати і часто виходить на тренуваннях, там, коли ми з ним тренувалися. Він часто виходив, бив в центру поля, йому це подобається. Я за собою помічав, що мені ніколи не хотілося вийти в поле. Мені завжди хотілося максимально якісно робити свою роботу і максимально якісно захищати ворота. Якщо так уявляти, то, напевно, я був би захисником, можливо, гарний блок ставив. І за який клуб? Я навіть не знаю. Хай буде Греція, Олімпіакос, там гарний клімат. От так, з точки зору, я знаю, от Нестора запитував, пригадує, він казав, що йому нападником було б цікаво грати. Тобто, для вас що, не хочеться інколи кинути, як то кажуть, ворота і туди поплести до хлопців? Я кажу, мені не хочеться, я не знаю чому, може це як риса мого характеру. Мені просто хочеться якісно робити свою справу. Інколи, коли хлопці там не можуть забити, звісно, хочеться, щоб вони забивали, бо потім атака йде на мої ворота. Але я більш сфокусований на своїй справі. Добре, про саму кар'єру поговоримо. Тімур і 09-42-06. Вітаю, Костянтин. Як починали свою ігрову кар'єру у водному полі? На водне поле мене привела мама, за що я їй дуже вдячний. Її похресник почав займатися водним полем, і вона мене як за компанію віддала. В той момент в Одесі пішов слух, що з'явився новий тренер грузинський, який якраз робив набір. І я потрапив до Махарадзе Юрія Тенгізовича. Спочатку грав, коли прийшов, я ледь тримався на воді, майже не вмів плавати, хоч і з Одеси. То була початкова школа, здається, 3 або 4 клас. І спочатку мене вчили плавати, ми займалися багато в залі фізичними вправами. Коли вже справа дійшла до гри, Георгій Тенгізович побачив, що в мене щось в полі не дуже виходить, і запропонував, я пам'ятаю, ми сиділи в залі. Він каже, може спробуєш на воротах, а я, якщо чесно, в школі, десь у дворі завжди ставав на ворота, мені то подобалось. Не знаю, може бігати не любив, але вставав на ворота. І я погодився стати тоді. І ось з того часу стояв, захищав ворота. Спочатку юнацьких одеських команд. Так вийшло, що в нас були воротарі старші, але якось така, можна сказати, тікучка була, і постійно воротарі або йшли навчатися, або там з якихось інших обставин покидали команду. І мені доводилось грати, здається, я сам 97-го року народження, за командою 93-го, тобто на 4 роки старший. Я вже був основним голкіпером там, грав за молодіжні команди Одеси 93-го, 94-го, 5-го, 6-го, 7-го. Ми і вигравали чемпіонати, займали призові місця. Потім була молодіжна збірна, Ю-17, здається, 96-го року. Спочатку я туди поїхав на кваліфікацію другим воротарем. Ми ту кваліфікацію ледь пройшли, але все-таки ми потрапили до фіналу. У нас була така досить важка група, ми впоралися, потрапили до фіналу на Мальту. І на Мальті вже якраз в першого воротаря зі Львова не дуже пішла гра на початку, і Георгій Тенгізович, так вийшло, що він був тренером із збірної разом з Сідоровичем Юрієм Ільяновичем, який зараз в «Динамо» нас тренує.
І він дав мені зіграти. І мені тоді дуже добре пішла гра. Я почав бути основним голкіпером. Виступав за збірні 95-го року, молодіжні, 97-го року, теж за свій вік. За національну збірну я дебютував, здається, в 2014 році. Що відчував? Для тебе це ж теж вік було, юнацькі команди і тут. Так, це була дуже така відповідальність для мене велика. Я пам'ятаю той матч. Ми грали в Дніпродзержинську, в Кам'янському зараз, з командою Іспанії. І грали кваліфікаційний раунд. І мене поставили на ворота, здається, там або на останній період, або на пару хвилин останнього періоду. І дебют мене вийшов не дуже. Я пам'ятаю, щось я відбив, парочку прихватив, але тоді був гравець Моліна в Іспанії, олімпійський чемпіон. Він мені закинув центропор навісом, я того запам'ятав. Ось, і так. Перший матч так чітко в пам'яті відклався, так? То мені дуже чітко в пам'яті відклалося, так. І з того часу я вже був другим воротарем збірної, а згодом вже і першим, коли Віталій Петров пішов. Ось, і той сезон, 14-15, ми, здається, я відіграв вже у чемпіонаті України дорослому. Спочатку за команду Маріуполя. Ми одеситами допомогли розпавшися команді відіграти той чемпіонат, зайняли 3-те місце. Потім була спроба команди Одеси дорослої заявитися. В сезоні 15-16 ми теж 3-те місце. Розкажи про Одесу. Якщо ми зараз говоримо в контексті Одеси, велике місто, насправді, де багато є води, і теоретично займатися там водним полом більше би могли люди, навіть ніж у Львові, тому що відкритих водоймищ в цьому місті не так багато, їх взагалі, по суті, немає. Чому в Одесі не складається з таким постійним водним полом, я маю на увазі дорослим? Коли я починав тренуватися, ми тренувались, було два основних басейни в Одесі, де були секції водного пола. Це басейн ОНМА, Морської академії, 50-метровий басейн, де і змагання проводили свій час. І був басейн політеху одеського, 25-метровий. І на початках в нас там були дуже гарні умови. Я саме ходив в політех. Ми могли приходити десь на 6 годину вечора на тренування. І були навіть дні, коли ми в 12 годині вже ночі йшли додому. В тренера були ключі від басейну, він його просто зачиняв, у нас майже безмежна вода там була. Але басейн згодом, сама будівля почала старіти. Я пам'ятаю, останні роки там на стелі висіла сітка, така будівельна, штукатурка на неї вже падала, інколи там щось в басейн потрапляло, і просто прийшла інспекція і сказала, що басейн треба зачиняти. І я не пам'ятаю точно, в якому то було році, може там 13-14, може трохи раніше. І з того часу цей басейн досі стоїть не відремонтований. Закрився басейн? Закрився басейн, по суті, ми прийшли на тренування до Морської академії, там вже умови були не такі гарні, бо там займаються і курсанти, там дуже багато ходять людей плавати. У нас було не завжди нас виходило ставити ворота, ми все одно там тренувалися, і умови стали гіршими. А чому не вийшло з дорослої команди зробити? У нас дійсно були гарні склади по 97-96 року по юнакам. І так вийшло, що навіть, якщо по Україні дивитися, з того віку залишився тільки грати водне поло, тільки я і Роман Грищук, з яким ми ще зі збірною знайомі з 96-го року. І більше, напевно, по Україні нікого не залишилось з того віку. Якщо в контексті отак говорити, чому немає зацікавленості, не знаю, розвивати водне поло, давайте про твій самий регіон, про Одесу. Я думаю, є ж люди, які люблять все ж таки цей вид спорту, чому так не вдавалося знайти якісь точки дотику? Я пам'ятаю, в ті часи наш тренер Георгій Тенгізович, він дуже цим горів, він дуже хотів розвивати водне поло. Він постійно робив якісь інтерв'ю на телеканали, навіть нас водив на телеканали після якихось матчів збірної.
ходив по всіх там, яких можливо чиновників, намагався шукати спонсора, але просто міська влада була в тому не зацікавлена. Чому саме, я не знаю. Ну, так, зі спортом у нас дуже складно. Можливо, бо не було результатів, не було дорослої команди, але юнацькі команди ми показували гарні результати. Ми майже завжди були в призах і займали перші місця чемпіонатів. Дорослу команду ми зробили і зайняли одразу 3-е місце. Тобто у нас якісь перспективи були, але хлопцям потрібно комусь навчатися, комусь вже працювати. І коли нема спонсору, коли все за свій рахунок, нема мотивації далі тим займатися. І тому Юрій Тенгізович прийняв рішення розпустити команду. То було десь в 16-15 роках. І з тих часів я перейшов до «Динамо». Тобто відсутність інвестора, який навіть на той час, відсутність інвестора поховала водне поле в Одесі? Там зараз є дитячі команди, вони виступають непогано. Вони, наскільки я знаю, вже там призи не займають, бо призи розбирають львівські команди, як правило, ужгородські дитячі команди, бо в них більше змоги для тренувань, більше змоги для спарингу між собою. А дорослої команди нема, тому що нема спонсора. Який ваш рецепт? Як відродити? Є у Львові Олександр Юрійович Свічов, меценат. Він в свій час, коли у Львові було дуже скрутне становище з командою «Динамо», він команду підтримав. Він майже, можна сказати, відродив водне поле у Львові. І зараз ми бачимо, як воно розвивається, скільки дитячих шкіл з'явилося, скільки, коли є доросла команда, коли є приклад, куди рости, діти кортять займатися. Навіть пам'ятаю, були часи, коли ми приходили з гравцями «Динамо» до шкіл і запрошували дітей відвідати матчі водного пола. І діти знали, що це таке, знали команду «Динамо» і дуже раді були нас зустрічати. Я пам'ятаю себе, коли мене відвели, я був в школі, я навіть не знав про такий спорт. Я не знав, що таке водне поле. В Одесі, але я взагалі не знав про це. Популяризація, насамперед, теж вона важлива, дуже але важлива. В такому місці великому, сподіваюся, що знайдуться люди, зрештою, які б були зацікавлені вкладати кошти в цей вид спорту. Зоя Мартиняк запитує: добрий день, чи є у вас кумири у спорті загалом? Я не дуже полюбляю робити собі кумирів. Звісно, є якісь приклади, які там надихають. Там можна з футболу дивитися, там Криштіану, такі дуже відомі гравці. Криштіану Роналдо, який своєю наполегливою працею зробив себе, Ліонель Мессі. Якщо брати там з воротарів, можна взяти останню гру Аргентини з Кубку світу, як Мартінес, можна сказати, на пенальті вліз в голову своїм суперникам. З ким себе Костянтин Нікольський порівнює з футбольних воротарів? Не знаю, мені дуже важко сказати. Напевно, там просто такі гранди, я ще не відчуваю себе грандом, бо, можна сказати, ми виступаємо тільки на українській, маю успіхи тільки на українській арені. Хай буде Шовковський. Чи є у вашому житті людина, до думки якої ви беззастережно дослухаєтеся, яка надихає вас до самовдосконалення? Беззастережно, то, напевно, не про мене. Я завжди маю якусь застереженість, але, звичайно, є найближча до мене людина – це моя мама. Я завжди дослухаюся до її порад, завжди відчуваю її підтримку. І в мене є кохана дівчина, яка завжди поруч зі мною в скрутну хвилину і в моменти радості, тому я дуже радий, що в мене є такі близькі люди поруч. Ви самокритична людина, ви себе можете там після ігор прийти і сказати, що там близьким кажуть, Костя, там. Я свій найбільший критик. Мене навіть, я не пам'ятаю, коли я був задоволений своєю грою, навіть коли ми виграємо, я завжди маю щось, що я зробив не так і хотів би зробити краще. То моя, напевно, і головна мотивація, бо завжди хочеться, щоб було ідеально. Зсередини ви зараз дивитеся чемпіонат Суперліги, склад національної збірної України, кваліфікація. Як розвивається водне поле в Україні, на вашу думку? Зараз дуже добре, що водне поле є, воно розвивається під час війни. Якщо дивитися на чемпіонат України, ми бачимо, що в «Динамо» є великий відрив від 2-3 місця, а від
А інші суперники, там можна називати від другого десь до 4-5 місця, дуже запекла боротьба, всі ігри м'яч в м'яч. Сам рівень водного пола, напевно, трохи менший, ніж був колись там, за часів БМК Харків там, або Іллічівці Маріуполя. Але водне поле є, воно живе. Грають команди з Харкова, грають команди з окупованого Маріуполя. І це дуже радісно це бачити. Навіть якщо брати приклад Динамо, де ми зараз працюємо, ми граємо за кордоном, створили ВП Tour Series. Це дуже такий, можна сказати, потужний турнір в плані, що в нас постійно є практика ігрова. Ми їздимо навіть на змагання і граємо навіть більше, ніж до війни. Це дуже добре. Маємо змогу спробувати в цьому форматі гравців для збірної національної якось награвати, не втрачати з ними зв'язок з тими гравцями, які поїхали за кордон і грають в інших клубах. І, ну, звісно, хотілося б, щоб на ВП Series було більш трохи таких серйозніших команд, як Новаки і Жайбас з Литви, бо з ними дуже цікаві матчі завжди. Якщо повертатися до того питання, з якими командами найважче грати, то ось на ВП Series з Новаками і з Жайбасом дуже важкі матчі для воротаря, ну, як на мене. З Новаками навіть складніше. Мені подобається, куди йде водне поло. З'явилося більше медіаресурсів, ось такі формати. З'явилася постійно і дуже гарно зроблена трансляція матчів. Можна завжди повернутися і дивитися матчі збірної, які були дивитися за тим, як розвивається збірна. І це дуже гарно. У нас з'явилося більше практики, навіть брати ту підготовку до Ізраїлю. Я буду все ж таки брати Ізраїль, бо на Мальті у нас не дуже вийшло, і це теж така прикра поразка була, але більше мені відклався в голові саме Ізраїль. Чому, до речі, на твою думку, різні кваліфікації? Тому що в Ізраїлі все ж таки були і поєдинки, де не вистачило фарту по хорошому рахунку, так? Я би сказав не фарту, а скоріш досвіду. Все в нас було в руках. Ну, напевно, Ізраїль то був довоєнний період. І коли почалась війна, то вже можна якось відокремити це все. А на Мальті в нас так не вийшло, бо була, я пам'ятаю, дуже важка дорога. Дуже важка дорога. Спочатку у нас були збори з гарними такими потужними спарингами. Потім ми мали їхати, у нас півдоби або навіть добу до аеропорту. Потім у нас був переліт рано вранці. Потім, коли ми вже прилетіли на Мальту, нас до вечора не могли розселити. Ми просто сиділи під сонцем і чекали, поки нас розселять. Так. І зрештою, так якось воно накопичилось той фізичний стан, і сама гра з Мальтою у нас просто не пішла зовсім взагалі. Це перший поєдинок і деморалізував найбільше, здається, так? Так, я б не сказав, що він так деморалізував, бо після тої поразки в Ізраїлі ми більш загартовані, можна сказати, емоційно, але так, було відчутно, що гра взагалі не йде і ні в кого. І я не можу сказати про себе, що вона в мене дуже сильно пішла. Я міг би більше тоді виручати, але сталося, як сталося. Костя, дякую вам за розмову. Якщо резюмувати, які питання найбільше від вболівальників наших сподобались, кого берете, ми надішлемо обов'язково вам призи від Федерації водного полу України, зв'яжемось з вами, тому обирай. Напевно, питання про початок кар'єри, не пам'ятаю, хто задав, і питання про в школу воротарів Ірини Хитрої, здається. Так. Угу. Так. І про початок кар'єри. Добре. Ми зв'яжемося з цими людьми, відправимо подарунки від Федерації водного полу. Дякуємо вам за те, що прийшли в студію, поспілкувалися. До нових зустрічей. Нагадаю, сьогодні з нами був голкіпер національної збірної України, а також чемпіона України ватерпольного клубу «Динамо Львів» Костянтин Нікольський. На все добре. Бережіть себе. До нових зустрічей.